Роксолана Підласа, народна депутатка, заступниця голови комітету з питань економічного розвитку, зараз доєднується до нашого ефіру. Поговоримо про приватизацію державних об'єктів власності. Пані Роксолано, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Пані Роксолана, в Україні поновилася мала приватизація держпідприємств. І от найпершими планують продавати спиртзаводи та хлібзаводи. А коли це може відбутися, і чи є вже бажаючі взяти участь в цих аукціонах? Перші аукціони вже заплановані на 20 числа вересня, 19, 20, 21 вересня в електронній системі «Прозоро продаж», і відбудуться аукціони з продажу майна або будівель, там по-різному в кожному кейсі, 4 спиртзаводів в Тернопільській області. До речі, зараз відкритий прийом заявок. Всі, хто нас дивиться, може просто зі свого домашнього комп'ютера зареєструвати на аукціон, якщо в них є достатня застави, та взяти участь в цьому аукціоні. Ми очікуємо на те, що середня кількість учасників, як показує досвід аукціонів попередніх років, буде складати від 2 до 5 учасників. Ми тут свідомі цього факту, що, скоріше за все, це будуть українці, українські підприємці, які або розширюють бізнес, або релокують його із східних областей в західні області, тому шукають місце для провадження своєї діяльності. А розкажіть нам, будь ласка, детальніше про умови цих аукціонів. Ми ухвалили новий законопроект про приватизацію, зокрема про малу приватизацію, який пришвидшує процес підготовки і процес проведення аукціону таким чином, що один продаж одного об'єкту буде тривати не 6 місяців, як раніше, а 2 місяці. І тому аукціони два місяці. Крім того, аукціони всі зараз відбуваються онлайн, в електронній формі. Тобто вже немає такого, що потрібно приходити в приміщення фонду державного майна чи приміщення місцевої влади і брати участь в аукціонах, де хтось сидить з молоточком, приймає ставки. Всі аукціони відбуваються в режимі реального часу в інтернеті. Крім того, звісно ж, зараз набагато більш захищені інформація про учасників. Тобто випадки змови між учасниками і продаж державного майна за ціну, яка була би менша, ніж є на ринку, в принципі, неможливі. Ви правильно сказали, що в цьому році будуть виставлені на продаж в основному спиртзаводи або окреме майно спиртзаводів, або хлібокомбінати, тому що вони користуються такою найбільшою популярністю, найбільшим попитом серед українських підприємців. Крім того, їх в держави величезна кількість. Тобто концерн ДП «Укрспирт» – це сотні підприємств в усіх областях України. І після того, як півтора роки тому держава відмовилася від монополії на виробництво спирту, це те, що Верховна Рада ухвалила таке рішення, тепер спирт можуть виробляти і приватні власники, і відповідно стала можливою приватизація цих об'єктів і підприємств. А чи не буде таке, що от монополія із державних рук перейде в приватні? Для цього у нас є антимонопольний комітет, який слідкує за концентрацією активів в одних руках. Для великих об'єктів великої приватизації вони досліджують усіх потенційних покупців. Для інших, коли мова йде про малу приватизацію, антимонопольний комітет контролює тих покупців, які є дуже великими, щоб їхні концентрація активів в їхніх руках не перевищила встановлену законом межу, і ми не допустили дійсно монополізації цього ринку. Але це мало ймовірно. На ринку спиртовому зараз створити якусь монополію я не бачу передумов для того, щоб це сталося в найближчі там рік чи два. А хто буде слідкувати за тим, щоб от ці об'єкти державної власності не продали дуже дешево?
Зараз встановлюється за законом, починаються торги з балансової вартості, тобто це якийсь об'єктивний показник, який є в документації, в фінансових документах. Після цього відбувається онлайн-аукціон, який і триває до того часу, доки учасники ставлять свої ставки. Тобто тут все достатньо автоматизовано, тобто людський чинник, людський фактор, він не дуже впливає на процес торгів, і ціна складається така, як вона складається. Пані Роксолана, а яка ситуація щодо об'єктів приватизації у зоні бойових дій? За законом зараз заборонена приватизація об'єктів і на територіях, які перебувають в тимчасовій окупації, і ті, які в зоні бойових дій або безпосередньо наближені до зони бойових дій. Кабмін укладає перелік, що це за географічні регіони на даний момент. В цих регіонах приватизація, звісно ж, заборонена. Якщо дивитись на об'єкти, які будуть виставлені, наприклад, у 2020 році, то це переважно об'єкти в центральній та в західній Україні. В аукціонах можуть брати участь виключно громадяни України, чи іноземці теж можуть брати участь? Іноземці можуть брати участь, але ми свідомі того факту, що це зараз мало імовірно, тому що безперечно це пов'язано з війною в першу чергу, але крім того, зараз заборонені, не те, що заборонені, але уряд прийняв таке для себе рішення, і команда політична, що аукціони з великої приватизації, тобто великі підприємства, там балансова вартість яких перевищує 250 мільйонів гривень, такі, наприклад, як ОГКХ, готель Президент і так далі, вони не будуть виставлені на приватизацію. І ми розуміємо, що іноземного інвестора в першу чергу цікавлять великі об'єкти, в які можна значно зробити значну інвестицію, отримувати значний прибуток. Ми не думаємо, що маленькі спиртзаводи або навіть окреме майно спиртзаводів буде користуватися великою популярністю серед іноземних інвесторів. Але вони можуть брати участь технічно, так, це не заборонено. А скажіть нам, будь ласка, що це означає аукціон за спрощеною процедурою? Ми ухвалили законопроект у Верховній Раді про внесення змін до закону про приватизацію, і на час воєнного стану у нас тимчасово буде діяти ось ця спрощена процедура. Можливо, ми її погодимося застосовувати і після завершення війни. Але в першу чергу йде мова про спрощення бюрократичних процедур. Тобто, як я вже говорила, що процес приватизації буде тривати не 6 місяців, підготовка, аукціон, продаж не 6 місяців, а 2 місяці. Зокрема, можна буде продавати майно, яке майно і підприємства, які обтяжені боргами, з тою умовою, що майбутній покупець буде зобов'язаний ці борги сплатити кредиторові. Крім того, ми дозволяємо зберігати при зміні власника юридичної особи, ми дозволяємо зберігати усі дозволи та ліцензії для нового власника, які були в цього підприємства. Це дуже важливо, в першу чергу, для того, хто купує, це значний актив, тому що ці ліцензії потім відновлюються по півроку. Крім того, вся документація під час приватизації, вона переведена в електронний формат. Тобто, по-перше, немає більше ніяких там газет, які друкуються накладом 100 екземплярів, які потім потрібно відшукувати для того, щоб знайти інформацію про об'єкт. Все це доступно на сайті Фонду державного майна. Вся інформація про кожен об'єкт, який виставляється на приватизацію. Крім того, документи можуть підписуватися власником новим в електронному вигляді, тобто не потрібно фізично прибувати до Фонду державного майна, але залишається альтернатива, якщо ви бажаєте в паперовому варіанті підписати договір купівлі-продажу. Ну і багато таких деталей, які можна довго переказувати, але насправді, мені здається, для ваших глядачів важливо, що це
в умовах складних, в умовах війни, це заохочує бізнес брати участь в приватизації, а держава від цього фактично отримує більшу конкуренцію, більше надходження до державного бюджету. Пані Роксолано, я вибачаюся, але у нас дуже обмежений ефір. На жаль, змушені з вами прощатися. Дуже вам вдячний за цю розмову. Гарного вам дня. Це була Роксолана Підласа, народна депутатка, заступниця голови комітету з питань економічного розвитку.